never do this. Туристи, будь ласка, хто є ще там між людьми, проходьте на своє місце. Проходьте, будь ласка, займайте своє місце. Ми маємо вже починати зібрання наше. Я хотів би разом зі всіма вами цей добрий недільний день рано хотів би сказати слава нашому Господу. Слава Богу. До цього місця допоміг всім нам Господь. Цей день створив Він. І для вас, особливо дорогі наші друзі, дорога молодь, Він є особливий тим, що ви сьогодні вступаєте за повіт святим Богом через святе водне хрещення. Чимало було особливих днів до сьогоднішнього дня в житті вашому, коли
Ви про ці дні ніколи не забудете в своєму житті. Але сьогодні цей день, він теж стає один з днем, який буде пам'ятний. 8 липня 18-й цей рік. Він стає особливим для вас. Я думаю, кожен з нас, хто є сьогодні на цьому місці, ми можемо згадати свій власний день, коли ми вступали в заповідь з Богом через святе водне хрещення. Хтось згадує свою власну ніч, коли це було вночі. Хтось згадує, як це було теж тут, на березі озера. І сьогодні цей особливий день для нас подарував Господь, коли понад 30 душ будуть вступати в заповідь з Богом. Сьогодні з вами радіють ваші батьки, з вами радіє дідусь, бабуся, з вами радіє служителя церкви, з вами радіє вся церква. Але дозвольте мені звернутися ще до вас. Не тільки сьогодні радіє церква, але сьогодні з вами радіє небо. Біблія каже, що коли один грішник кається, то небо радіє. На подвиг своєї душі, каже Господнє Слово, він буде дивитися задоволенням через свої муки. Напевно, є протилежна сторона, коли людина, яка вступила, була в свій час заповідь з Богом, але вона відійшла від Бога в сторону. То, напевно, Бог оплакує таку людину і йому стає жаль, що людина вкусивши, який добрий є Бог, але відійшла від Бога. І тому моє особливе бажання для вас, дорога молодь, що ви вступаєте в заповідь з Богом сьогодні, ви зберегли вірність для Бога до кінця вашого життя. Незалежно, в яких обставинах будемо жити ми, скільки Бог для нас дав життя, ми не знаємо кому скільки, але можливо Христос прийде вже за нами живими. Але будь вірний до смерті, каже Господнє Слово, і тоді я дам тобі вінця життя. Ви маєте добрий сьогодні початок, коли ви вступаєте в заповідь з Богом. Але хай це не буде тільки початок, але хай це буде до кінця вашого життя. Читаю дуже відоме слово, це книга пророка Даниїла. Один тільки вірш, я маю короткий час, і ми будемо йти до нашої молитви. Третій розділ, книга пророка Даниїла, 19-й вірш. Тоді Навходоносор переповнився лютістю, і вигляд його в обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха та Абеднего. Він відповів і наказав напалити піч у 7 раз сильніше, як повинно було напалити її. Дуже відоме для нас всіх слово, але я хотів би поставити перед всіма, особливо вами і всіма нами питання. Чому наказав цар напалити піч у 7 раз сильніше, як була вона напалена? До цього моменту цар Навходоносор, він поставив золотого істукана, і він дав повеління, коли будуть здаватися різні звуки інструментів, щоб всі як один чоловік падали і поклонилися цьому золотому істуканові. А той, хто не буде виконувати цей наказ, де не приготована піч, і буде вкинути цю піч, хто не поклониться істуканові. І всі як один, коли чули звук інструментів, падали і поклонялися. Але цих трьох юнаків молодих, вони стояли рівно і не поклонялися. Цар не помітив, що вони цього не зробили, а написано донесли до царя, що цих трьох юнаків, вони не виконують свій наказ і не поклоняються істуканові, якого ти поставив. І цар кличе цих молодих юнаків і каже, чи правда в тім, що ви не поклонилися істуканові, якого я поставив? А вони кажуть, так, бо ми служимо Богові і ми не можемо поклонитися цьому істуканові, якого ти поставив. І коли цар написано змінив обличчя, образ свого обличчя, він переповнився лютістю і наказав піч 7 раз сильніше розпалити. Чому, здається, потрібно було 7 раз сильніше піч розпалити? А саме тому ворог, як правило, коли людина робить правильні кроки в своєму житті, то він посилює свої замисли, щоб людина злякалася, щоб людина зійшла з правильного шляху. І тому до сьогоднішнього дня у вас була боротьба особлива, але до вас молилася церква, до вас молилися братя, і ви є переможцями сьогодні в білих одежах. Але після сьогоднішнього дня ворог посилить свої спокуси, щоб вас збити з правильної дороги. І моє особливе бажання і молитва до Бога, Боже, дай вірності до кінця зберегти життя своє.
І спитання пройдуть різні на ваше життя. Про те, що говорить не раз Святий Дух до нас з вами, дорога, особливо молодь. Ми не знаємо, що нас чекає, але трудні обставини чекають. І я хотів би, щоб ви осталися вірними. І я хотів би на деякі моменти зробити наголос, щоб ви осталися вірними до кінця. Що важливо пам'ятати? Найперший момент важливо, щоб для вас зірцем був тільки Ісус Христос. Не ставте собі за взірець з когось з людей, чогось той і той для мене взірець, і я буду поступати так, як він. Якщо ми будемо ставити за взірець собі людину, рано чи пізно ми можемо впасти, спотикнутися. Людина сьогодні стоїть, а завтра може впасти. І тому, якщо ви будете дивитися тільки на Христа і на Його Слово, як за взірець, то ви останетеся вірними до кінця. Біля вас будуть падати люди і тисячі справа, і одіснує, каже Боже Слово, десятки тисяч. Але ти будеш стояти, коли буде за взірець тобі і Ісус Христос. Але ми, як церква друга, маємо завжди подавати правильний приклад один одному, щоб ніхто не соблазнявся і не було спотикання. Чомусь апостол Павло звернувся до молодого Тита і каже, ти будь зірцем для вірних в слові, в ділі і так далі. Напевно, в той час були люди, які дивилися на людей, але десь проявлялися недобрі діла, і хтось спотикався. І так важливо подавати правильний приклад. Але ми будемо подавати правильний приклад тільки тоді, коли для нас буде зірцем Ісус Христос. Тому майте за взірець собі тільки Христа, який начальник і совершитель віри. Другий момент, щоб ви не впали в вірі і не розчарувалися в Бозі. Важливо, каже Боже Слово, той, хто думає, що стоїть, бережись, щоб не впасти. Не допустіть до свого серця думку, що ось я настільки сильний і мужній, що я вже можу стояти твердо. Я молив би разом з вами Бога, що Він дав особливі духовні сили, що ви стояли в іспитаннях, які чекають нас. Колись Петро думав, що він сильний, каже, Господи, якщо навіть сім відручуся, то не я. Але коли прийшло іспитання, то було показано, хто такий Петро, який він безсильний сам. Сама по собі людина є безсильна. Але Біблія каже нам, твердого духом ти храниш совершенно міри, тому що Он уповає на тебе. Якщо вашим упованням і ваша надія буде тільки на Бога, то вас Бог збереже. Я хотів би на третій момент зробити наголос. Іспитання прийдуть, щоб перевірити вас на вірність. Можливо, прийдуть у ваше життя особливо трудні обставини, і поруч біля вас нікого не буде. Тяжкі обставини, темні дні прийдуть, але це буде іспитання для вірності. І так близько інколи приходять поруч ці моменти, коли приходять трудні обставини, він каже, подивися, ти ж служиш Богові, і в тебе таке трапилось. І як правило, ворог покаже тобі на інших людей, які цього не мають, які живуть гарно і без іспитання, і він покаже тобі таких людей. І колись Асав, коли написано поза видовським людям, то написано мало не поскознулися мої ноги. Але коли війшов Божу святість, він побачив їхній кінець. Важно не розчаруватися віри в останній свій час. Коли придуть ці трудні обставини, як важно вистояти ці іспитання і сказати, як Мойсей, я краще буду страждати з Божим народом, аніж мати дочасне духовне потіху. Бо є майбутність в Ісусі Христі. І це важно. Не важно, як живуть люди цього світу. Важно те, що на нас чекає небо. Алілуя! Оце важливо, дорогі брати мої і сестри, друга молодь. До життя Іова прийшли велике випробування. Не стало дітей, багатство не стало. І близька до нього людина, дружина. Підійшла і каже, покули Бога й умри. Для чого ти ще надієшся на Бога? Але далі стоїть твердо Іов. І каже, хіба ми будемо тільки добре приймати, але хай не будемо. Як Господь дав, так і забрав. Хай буде ім'я Бога благословенним. І вистоює в час іспитання. Якщо ви вистоїте в іспитаннях, які чекають вас, вас більш благословить Господь. І буде використовувати вас для своєї слави. Амінь. Так говорить Господь. Дорогі мої брати і сестри, як важливо вам вистоїти в іспитаннях, які чекають вас. Я не знаю, який час чекає вас і мене. Але про те, що говорить Дух Святий, час нелегкий чекає. І моє особливе бажання,
щоб ви вистояли віри і сказали в кінці життя, як сказав апостол Павло, я кінця, я життя своє закінчив, і я зберіг віру. А тепер мені кінця готовиться вінець, який не тільки мені, але для всіх тих, хто полюбили його прихід. Є нові бажання всієї церкви і разом зі мною. Ми можемо хочемо сказати так, як сказав автор однієї пісні. Ми хотім з вами бути на небесних висотах. Берегіть наряд білосніжний ви свой. Ми хотім від вас, від не тільки сьогодні, но ми хотім від вас і на брахі Христа в день святой. Це бажання наше, що не тільки сьогодні ми всі разом бачимо вас в білих одежах, але там всі разом, як одна церква, одна сім'я, вірили славу і Ісусу Христу, що був час, коли Він прийшов на цю землю і помер за наші гріхи, щоб нас спасти. Буквально пройде година часу, і ви вступите в цю воду. Вашими устами будуть озвучені слова, вірую і обіцяю. Я хотів би, щоб ви коли вийдете з цієї води, як Ісус Христос колись підняв з води, а на нього написано зійшов Дух Господній. Отак моє бажання, щоб після святого водохрещення з вами було помазання Господнє і сила Святого Духа. Я хотів би всіх, щоб ми всі разом зараз звершили особливу молитву, як за служіння і за цих молодих людей. Амінь, молимось. Дуже наш, на цьому березі поозера ми тебе щиро дякуємо, що до цього місця ти допоміг для нашої церкви, для всіх нас, і ми сьогодні збережені тобою на цьому місці. Слава тобі, Господи! Ми дякуємо тобі, що наша церква, твоя церква, вона приєднується новими спасеними людьми, які сьогодні забажали зробити цей правильний вибір, вступити за повість з тобою через повіри святе воднокрещення. Слава тобі, Господи! Твої слова, які ти сказав, я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають, вони є так і амінь. Слава тобі, Господи! І ми особливо молитву благословити цих молодих друзів, благослови братів, сестер, які виявилися добре і правильне бажання. Час, які їх чекають для нас невідомі і нас. Господи, ми просимо тебе в цей момент. Додай їм духовних сил і твоє благословіння. Хай завжди буде з ними на повсіднє їхнє життя. Може, у життя їхнє поведеться іншими шляхами, і ми не будемо бачитись. Але моє особливе бажання, що Господи там на небесах. Ми всі могли зустрітися в ногах твоїх і заспівати тобі пісню слави і хвали. Боже наш, благослови їх твоїм благословінням. Не остав їх і не покинь, але хай з ними буде твоя благодать і твоя сила, ім'я і Ісуса Христа. За все прийми щиру подяку, наш вічний святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я вірю,
ясно сяє, все ж берегів лунає спів пісень. Моє серденько радість наповняє, в житті моїм настав важливий день. У заповіт з Ісусом я вступаю, йому своє присвячую життя. В житті бажання тверде й щире маю, з моїм Христом піти у майбуття. З дитячих літ люблю Христу служити, бо в нім змогла я друга віднайти. Тому бажаю вічно з Богом жити, ідучи в небо світла до мети. У світі цьому щастя не шукаю, я полюбила Господа Христа. Лиш в ньому щастя, впевнено я знаю, хоча вузенька стежка непроста. Але по ній пройти я вибираю, бо скуштувала, як благий мій Бог, перед яким коліна преклоняю серед невдяч, личевих і тривог. В житті не раз я радість відчувала, та не зрівняти дня цього не з чим. На християнський шлях я сміло стала, по ній пройти з Спасителем моїм. Природа вся зі мною тут радіє, тихенько чути хлюпання води, душа співає, радісно живріє, бо ж я сьогодні теж війду туди. Скажу Ісусу, вірю, обіцяю, цей звук почують гори і ліси, я з хвилюванням сльози витираю, відчувши дотик слів оцих краси. Хвилююсь я, душа моя тріпоче, слова хвили наповнюють уста, істота вся Христу співати хоче, бринить в душі хвала моя проста. Я в заповіт Спасителем вступаю, я збережу це слово до кінця, йому до смерті вірність обіцяю, Святого Духа, Сина і Отця. Чайки над тобою верю,
Сьогоднішній день, який сотворив Господь. І разом з вами, з батьками, я так само тішуся, тому що бачу ці молоді серця. І згадую, як одного разу Бог дарував, що перший син в мене приймав святе водне хрещення, і нам прийшлося прийти в річку Стрий. Ви знаєте, я з радості плакав, я не міг навіть запитати його, чи ти обіцяєш йому служити в добрій совісті. Чи ти віддаєш йому своє серце для життя, для побожності? Ви знаєте, сльози, вони линули на мою душу. І брат з боку, деяком, слова обітниці почав промовляти до мого сина. Може, у когось сьогодні це перша дитина? Може, благословіння у вас, дорогі сім'ї, що це вже остання ваша дитина? Сьогодні обіцяє Богу служити в добрій совісті. Ми тим радіємо, ми дякуємо Господу. І ми просимо, щоб небо сьогодні нахилилося на це зібрання. Я читаю місце Божого Слова, це Євангелія від Матвія, 3 розділ із 13-го вірша. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від Нього. Але перешкоджав Він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів та й сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його, і охрестившись, Ісус зараз вийшов з води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що я подобав його». Дивлячись зараз на це служіння, мені згадалася поїздка в Ізраїль, коли мені прийшлося так само разом з іншими людьми бути на ріці Йордан, там, де Ісус Христос хрестився від Іоанна Хрестителя. На той час було багато людей, воно не було так красиво, як сьогодні. Квіти, надпис, народ, хор співає, багато пісень, готується слово, проповіді. Туди приїжджали різні люди, і ми дивилися, як час від часу сходили в цю воду люди, і вони молилися і просили Бога, щоб Господь благословив їхнє життя. Але я там побачив одну молоду сім'ю, яка приїхала з Росії, чоловік і жінка. Я подивився, як вони з таким трепетом заходили в воду. Я побачив на його тіло було вкрите немовби проказою, рани повиступали на його ногах, і він з таким переживанням, з такою вірою їхав з Росії на ту річку Йордан, тому що знав, там хрестився Христос, Месія, цар, лікар, пастир добрий. І в нього серце було покладено десь, напевно, що я зайду в ріки Йордану, і Господь після довгого лікування, тому що це молода людина, він, напевно, звертався до багатьох лікарів, просив помочі, але нічого йому це не дало. І він поклав собі в серце: «Я піду в цю річку Йордан, і там води Йордану вони обмиють, і ця проказа зійде з його тіла». Я дивився, як він з трепетом заходив в цю воду, як немов би чекав, що зараз станеться, як в Ефезді, сколихнеться вода, і тіло стане чисте, як Неємана. Але ви знаєте, нічого не сталося. І Бог Духом Святим побудив мені підійти до цього молодого чоловіка. Я підходжу до нього і говорю до нього такі слова: «Віруй Ісуса Христа, і Бог я відмілість над тобою». Брати і сестри, особливо дорога молодь, яка сьогодні буде заходити в цю воду, десь хтось може думає, що я не до кінця освятився, я може не до кінця покаявся, зайду в воду, і ця вода прекрасного озера обмиє мене всякого гріха. Може, стається і так, і ми чули на раз свідчення, що люди
Бувало, заходили в воду тільки перед водою і сказали: «Боже, помилуй, прости!» Дали обітницю, і вони виходили з води в Йордану духовно новими людьми. Були люди, яких заносили, ми чули свідчення на колясці чи на руках у воду. Вони не могли ходити, вони були неміч, мали у тілі. Но коли вони сказали: «Господи, ми любимо Тебе, ми віруємо в Тебе, ми обіцяємо Тобі добру совість», ви знаєте, Бог являв величезну милість. Вони своїми ногами виходили із води після обітниці служити Богу в добрій совісті. Бог являв чудеса, але сьогодні ця вода, сьогодні це озеро, це множество народу. Вони не для того, щоб давати вже зцілення, давати уздоровлення, може давати навіть покаяння. Сьогодні це обітниця вас, молодих людей, вашого сумління, доброго сумління, служити Богові, Йому за ним іти. Оце основна правда, для якої ми зібралися, що ви сказали ще раз. Ви навчені про Бога, ви знаєте про Бога з дитинства. Батьки, як могли, зі сльозами, з молитвами, вкладали у вас віру в живого Бога. Сьогодні ви стоїте перед небом, перед вічним Богом, перед людьми. І ви будете казати: «Я вірую, я обіцяю Йому служити у добрій совісті». Оце є правда Божа. Ніхто нас не заставляє, не примушує. Ми обіцяємо у добрій совісті слідувати за Ісусом Христом. І щось сталося, коли людина сповнила правду Божу. Коли Христос був в ріці Йордані, написано, розкрилося небо, пролунав голос із неба, і Бог Отець відповів: «Це Син мій улюблений, Його слухайтеся». Я бачу сьогодні молодь, молоді брати, молоді сестри, вони будуть обіцяти Господу. І нараз дивися на життя молодих людей, дивися, як нараз буває тягне і щось нове, і нове, і нове. Їм знайома молитва матері, їм знайома молитва церкви, служіння церкви. Їх тягне до чогось нового. Вони прагнуть щось змінити в проповідях, в служіннях, в мові, у пісні, в музиці. І нараз ми це замічаємо, плачемо, просимо дітей, стукаємо до їхнього серця і благаємо, каже: «Не міняйте слова Божого, не міняйте заповіді Божих, міняйте себе, наближайтеся до Бога». І мені це слово згадалося, коли Христос говорив, чи був у ріці Йордані, відкрилося небо. І тому я до вас сьогодні звертаюся: не міняйте Божого слова, але так просіть, так ходіть перед Божим лицем, щоб для вас відкривалося небо, сходило помазання на ваші серця, Бог сповняв вас Духом Святим, ви починали радіти, ви починали плакати, славити Бога, вам хотілося молитися, бігти на єдину, шукати лиця Господнього, оце міняйте, цього просіть. Якщо до цього часу вас не було, прикладіть всі старання, всі зусилля, щоб Бог на ваше життя, на ваше служіння відкривав небеса. Оце буде те помазання, яке сходить згори, та благодать, яка діє у нашому житті. І друге, моє таке побажання для вас разом з апостолом Павлом. Апостол Павло говорить слова в 12 розділі до римлян. Каже: «У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві». І моє бажання, молодь, у ревності не лінуйтеся. Ісус Христос сказав, що ревність додому Твого з'їдає мене. І ми знаємо зміст цих слів, де він переживав за храм Господній, переживав за служіння в Домі Божому, бажав, щоб там не було ніякої лишньої речі. Молодь дорога, вам здається, у вас служіння впереді. Ви ще маєте час молитися, проповідувати, пророкувати, діяти дарах духовних, але сьогодні вас настановляю. Не знаю, скільки часу на землі буде. Не знати, яке довге життя вам дасть Бог на цій землі, чи довге, чи коротке. Але сьогодні покладіть своє серце у ревності, Боже, поможи мені не лінуватися, шукайте себе в зібранню, моліться, щоб вас використовував Бог в справі Божій, сповняйтеся Божим Духом, прикладайте старання для того, щоб нести служіння дане Господом. В Слові Божому в Новому Заповіті названий один чоловік, Епафродит, і написано, що він смертельно захворував, і його хвороба була не через то, що десь, може, нагрузка була в праці земні. Написано, він сумував, тому що він побивався за церкву Божу. Він любив народ.
Він любив зібрання, він переживав за кожну душу. Він молився, він плакав, настановляв. Він не залишав, напевно, домів, беру з тих слів, як там написано, але старався прийти в дім, коли, може, хтось інший не знаходив для цього часу. Він побивався за людьми, сильно побивався так, що хвороба смертельна підійшла до його тіла. Але апостол Павло каже, Господь змилувався над тим чоловіком і наді мною. Молодь дорога, не будьте осором справ Божих. Присвятіть своє життя для Бога, моліться, переживайте за діло Боже, за молодь, за молодіжне служіння, де проводите ячейки, переживайте, несіть слово, готуйтеся, плачте перед Богом. Але нехай там Бог діє Духом Святим, розв'язує всякі питання у молодих сердець. Ревнуйте за справу Божу. Біблія каже, ревнуйте по дарах духовних. То не для мене, я ще молодий. Хай пророкують батьки, служителя настановляють. Бог вибрав тебе. Молися, щоб відкрилося небо, щоб на тебе злилася Божа благодать. І Бог тебе так само використовував в ділі Божому. Благайте цього. Просіть, смирайте своє життя. Господь вам допоможе. Полайте духом, пише надалі Біблія. Служіть Господеві. Це йому обітниця сьогодні на все життя. І хай вас Бог береже, щоб ні за яких обставин, що би не було, смертю життя, труднощі чи випробування, ніколи не міняйте тої обітниці. Це не людині, це навіть не батькові, хоча Слово Боже вчить. Дасть обітницю, не міняй її. Другу, брату, сестри, виконай. Сьогодні, Господи, я тобі обіцяю, що я буду слідувати за тобою. Вам Бог дасть сили. Вас Бог скріпить Духом Святим, коли будете мати це бажання. Він вам допоможе, не надійтеся на себе. З вами Господь, але служіть всім серцем. І нехай Його святе ім'я прославиться в вашому житті. Амінь.
счастливее всех на свете, и напрасно кричал мне вниз. Я иду не за канаву свету. Начинаю новую жизнь. Тут трепещет, поет, ликует. Oh,
сестри і всі гості нашої церкви, які сьогодні відвідали нас. Цей день сотворив Господь. Слава нашому Богові! Радісний день, і я хочу всіх вас, нашу церкву, і особливо тих, які стоять сьогодні в білих одежах перед нами, поздоровити з цим великим святом в їхньому житті, благословенним, самим благословенним днем, днем заключення заповіту святим Богом. Хай Бог вас всіх грязно благословить. Прекрасно виглядає сьогодні озеро, на якому ми багато років звершаємо такі служіння, водне хрещення. Але найбільшою прикрасою сьогодні для всіх нас, то якраз оці молоді люди, які в білих одежах, стоять перед церквою, перед батьками своїми, які народили їх, які виховали їх, які так багато сил і здоров'я приложили для того, щоб вони сьогодні стояли перед нами в білих одежах. Слава Богу, що Бог допоміг нам до цього часу. Хай Боже благословіння буде завжди над нами, особливо над ними, які в сьогоднішній день побажали в своєму серці сказати для Бога «да», а для світу «ні». Виконати заповіді Ісуса Христа. Не людьми придумано, не тому, що хтось так захотів, а тому, що так зробив, сказав Ісус Христос. Коли понад 2000 років Він прийшов на нашу землю і пішов на річку Йордан, туди, де Іван Хреститель хрестив людей. І коли Він підійшов до нього, то Іван казав, мені треба від тебе хреститися, я недостойний розв'язати ремінь обуви твоєї. І Христос йому сказав, так нам треба виконати всяку правду. Я радію з того, що оці молоді брати і сестри, які стоять сьогодні перед нами, вони якраз так розуміють. Не тому, що служителі так захотіли, не тому, що мама і тато так сказали, так зробили, не тому, що дідусь так колись зробив і сказав, що так треба робити, я прошу тебе зроби так, а тому, що в їхньому серці появилося бажання виконати волю Божу, ту, про яку заповідав Ісус Христос. Як Христос її виконав, так і вони послідували, щоб виконати волю Ісуса Христа. І хай Бог їм в цьому допоможе. Я дивлюся на оце озеро, і чомусь в думках моїх такі думки приходять. Якби оці дерева, які оточують озеро, могли розказати про те, що відбувалося на протязі, може, 30 років на цьому місці, коли наша славянська еміграція почалася, і, мабуть, з 92-го року, наскільки я пам'ятаю, майже кожного року ми звершали на цьому місці водне хрещення. Колись більше, колись менше молодих людей і старших давали обітницю служити Богові в чистій і добрій совісті. Це значить про те, що кров Ісуса Христа недаремно була пролита на Голгофському хресті. Недаремно Христос приходив на нашу землю. Вона й сьогодні має силу прощати, омивати, очищати і благословляти. І хай Бог так сьогодні зробить і благословить всіх нас. Я звертаюся до Слова Божого, декілька місць зачитаю і коротенько перед нашою молитвою ми поговоримо, розсуждаємо і будемо молитися приступати до другої частини, особливої частини нашого служіння. Пісня Галатів, 3 розділ, 26 вірш. Бо ви всі, сини Божі, через віру в Христа Ісуса, бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Перше пісня Івана, 3 розділ, 2 вірш. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилося, що ми будемо, та знаємо, коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Слава Ісусу Христу! За таку велику обіцянку, яку Він залишив на сторінках Біблії для нас, віруючих людей, для християн, які полюбили Христа, які життя своє віддали для Нього. Ми тепер сини Божі і дочки Божі через віру в Ісуса Христа. І все це дякуючи Ісусу, який залишив славу неба, залишив хори ангелів, прийшов на нашу грішну, безбожну землю, повну гріха, для того, щоб спасти нас, щоб примирити нас з Отцем Небесним. І дав нам право називатися і бути синами і дочками Ісуса Христа. Ви тепер сини Божі. Цього не можна купити, цього не можна заслужити нашими ділами. Це зробив Ісус Христос на Голгофському хресті, коли Він прийшов на нашу землю в тяжких муках і стражданнях, віддав своє життя на Голгофському хресті за те, щоб ми були спасені, щоб нам подарити надію на вічне життя, надію на той прекрасний город, який Ісус Христос, сам Бог, приготував для всіх тих, які люблять Його. Ми тепер діти Божі, ми тепер діти Божі, яке то щастя, яке то блаженство бачити сьогодні молодих людей, наших дітей, які кажуть, і я хочу бути дитям Божим, і я хочу наслідувати вічне життя, і я своє життя віддаю для Ісуса Христа. І далі продовжує апостол Павло,
Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Ми зодягнуті в одежу Ісуса Христа. Апостол Павло не говорить про ту одежу, яку ми зодягаємо кожний день, в якій ми сьогодні знаходимося. Він говорить про щось більше, про духовні одежі, в які зодягнув наш Ісус Христос. Характер Христовий, думки Христові, бажання Христові, такі, як в нього були, зробити щось добре. Як тільки переді мною співали молоді сестри, які теж бажають заключити заповіт з Богом, і казали, ми хочемо трудитися для Тебе, ми хочемо робити щось для Тебе, Господь, дай нам сили, благослови нас, благослови, Господь, наших братів і сестер, які посвячують сьогодні своє життя для Тебе, віддають його для Тебе на служіння Тобі. Не тільки, щоб сьогодні сказати ради церкви, ради тата й мами, що я вірую і обіцяю, а щоб своє життя дійсно присвятити для Бога і трудитися в ім'я Ісуса Христа і для Його слави. Улюблені ми тепер діти Божі, але ще не відкрилось, говорить апостол Іоанн, те, що ми будемо, прийде той час, і він наближається, коли Христос прийде за своєю церквою, яке то велике щастя і блаженство бути в числі улюбленої церкви Ісуса Христа. І туди не можна, це таку можливість, таке членство не можна купити за гроші, не можна підкупити, не можна якось другим путем вступити, тільки через Ісуса Христа. Тільки через кров Ісуса Христа, який сказав, я є дорога, я правда і життя. Тільки через Христа ми можемо стати членом церкви і бути спасенним в Ісусі Христі. Хай Бог нам цьому допоможе. Христос сказав, що треба тільки два кроки зробити в своєму житті. Перше – це повірити, а друге – це покаятися чисто сердечно. Можна бути в церкві, але можна бути не спасенним. І жалко тих людей, які просто не покаялися, а зробили це формально, зробили це ради когось в своєму житті, зробили це тому, що так другі люди роблять. А може і мені буде щастя бути в числі спасенних людей. Хай Бог нам допоможе і нам всім, які вже довгі руки слідуємо за Ісусом Христом, провіряти своє життя. Чи ми є достойні звання того, в яке ми призвані нашим Господом Ісусом Христом. І хай Бог нам в цьому допоможе. Єфесянам апостол Павло писав, отож благаю вас, я в'язень Господі, щоб ви поводили згідно покликання, що до нього покликано вас. Це велике покликання бути дітьми Ісуса Христа, бути представником неба на землі. До нього покликав нас Ісус Христос, дав нам право називатися дітьми Божими. І апостол Павло каже, я узник, я в'язень, я страдаю за це благовістя, але я не стидаюся, я відказався від цього. Те, що на землі я мав, те, що я придбав на землі, я все почитаю за сміття. А бути сином, бути дочкою Ісуса Христа, то є велике звання, живучи на землі, служити Богові і життя для Нього присвятити. І каже апостол Павло, поступайте достойно звання, в яке ви призвані. Хай Бог поможе, дорогі мої брати і сестри, вам особливо, і нам всім, брати і сестри, хто колись заключив заповіт з Богом, поступати достойно. Про це піклувався апостол Павло. І в своїх посланнях він не раз звертався до християн. Будьте достойними трудівниками на ниві Господній. Поступайте достойно звання, яке ви получили, щоб вам не оказатися в числі тих, які будуть відкинуті, які не війдуть в царство Ісуса Христа. Для того ми живемо сьогодні на землі, щоб, пройшовши наше коротке життя, скільки Бог нам назначив, закінчивши його достойно, стати перед Богом і сказати, свій біг я закінчив, звершив віру, зберіг віру, яку Господь подарив мені в моє серце, а тепер мені готовиться вінець правди. І не тільки мені, сказав апостол Павло, а всім тим, які полюбили його ім'я, які життя своє віддали для нього. На землі це неможливо зробити для нас, тому що земля, світ, серед якого ми живемо, він повний гріха. Але апостол Петро в посланні в 1-5 розділі 10 вірша сказав, що Бог всякої благодаті, що покликав нас до вічної слави своєї, Христі Ісусі, нехай сам удосконалить вас і утвердить, і укріпить, і зробить вас непохитними. Таке бажання було в апостола Петра. Нам це людям неможливо. Стільки спокус, стільки переживань, і сьогодні вже за них говорилося. Але Бог слави, який покликав нас, який дав нам в серце таке добре бажання, нехай Він це зробить, нехай Він доведе, нехай Він дасть сили, нехай Він благословить, нехай Він зробить непохитними.
непохитними, вас, дорогі наші діти, і всіх нас, дорога церква Ісуса Христа. Хай Бог нам цьому допоможе. Ми будемо приступати до другої частини нашого служіння. І тому я запрошую всіх вас, хто є сьогодні на березі, разом з нами. Давайте ми ще раз прославимо Бога за благословенний день, подарений для нас сьогодні, і попросимо благословення на другу частину нашого служіння. Молимось. Від тобою. Я прошу тебе, Господи, хай це буде не просто на устах, а хай це слово вірою, обіцяю, буде глибоко з їхнього серця, і хай цей день буде пам'ятний на все їхнє життя. Благослови, Господь, другу частину нашого служіння, благослови всю нашу церкву, і весь цей день благослови від початку, від самого ранку, як ти почав благословляти, і до самого кінця, до вечора. Хай твоя милість і твоє благословіння буде над всіма нами. Благослови братів, які підуть в воду звершатися служіння, Господи, а вся слава і честь і поклін хай буде тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. За цей гарний день, за це сонце, яке з самого ранку так гарно освітило цю землю і зігріває наші тіла. Господь, хай Дух Твій Святий обігріє кожне серце. Я дякую Тобі, Боже, за ці добрі часи, які ми маємо в житті нашому. Господь, ми маємо мирне небо, Господі, синє, Господі, небо, яке над нами, Боже, без хмар. Я дякую Тобі. Ісус, дорогий, Ти бачиш цих молодих, Господі, наших друзів, братів і сестер, які, Господі, будуть давати обіцянку служити Тобі в чистій і добрій совісті. Я прошу Тебе благословити їх, щоб ті слова, які вони будуть говорити, і будуть свідками всі люди, вся природа. Господи, Ти, я знаю, наблюдаєш теж за цим служінням, щоб вони в житті своєму, Господь, виконали і були учасниками в царстві Твоєму. Благословити це служіння, благословити моїх братів, які будуть звершувати цей акт служіння, і весь народ благослови. А вся слава Тобі не буде наш вічний живий Бог. One, two, three. Дорога сестра, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірю. Чи ти віруєш, що Господь Ісус помер за твої гріхи? Вірю. Чи обіцяєш йому добру совість на все своє життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віруєш, що Він умер за твої всі гріхи? Вірую. Чи обіцяєш ти добру совість у всі дні свого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він умер за твої гріхи? Вірую. Обіцяєш йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую.
Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обітниці ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога дочка Мирослава, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірю. Чи ти віруєш, що Господь Ісус помер за твої гріхи? Вірю. Чи обіцяєш Йому добру совість на все своє життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірю. Чи ти віруєш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш ти Йому служити в чистій і добрій совісті в усі дні свого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він мер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірю. Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірю. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і ваші обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сестра Ліля, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірую. Чи ти віруєш, що Господь Ісус помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на все своє життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш ти Йому служити в чистій і добрій совісті усі дні свого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він мер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віруєш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що він помер за твої гріхи? Вірую. Чи ти обіцяєш йому служити в чистій і благій совісті у світі свого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи? Вірую. Обіцяєш йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорога сестра, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашого свідчення хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Давид, брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірю. Чи ти віруєш, що Господь Ісус помер за твої гріхи? Вірю. Чи обіцяєш йому добру совість на все своє життя? Обіцяю. Дорогий брате, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірю. Чи ти віруєш, що Він помер за твої всі гріхи? Вірю. Чи обіцяєш ти йому служити в чистій і добрій совісті усі дні свого життя? Обіцяю. Дорогий брат, віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він мер за твої гріхи? Вірую. Обіцяєш йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Діма, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірую. Чи ти віруєш, що Господь Ісус помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш йому добру совість на все своє життя? Обіцяю.
віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віруєш, що Він помер за всі твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому служити в чистій, добрій совісті усі дні свого життя? Обіцяю. Дорогий брат, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Юліан, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірую. Чи ти віруєш, що Господь Ісус помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на все своє життя? Обіцяю. Дорогий брат Іван, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віриш, що Він узяв всі твої гріхи? Вірую. Чи ти обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті усі дні свого життя? Обіцяю. Дорогий брат, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він умер за твої гріхи? Вірую. Обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брате, чи ти Син Божий? Вірую. Чи ти віруєш, що Він умер за всі твої гріхи? Вірую. Чи ти обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті усі дні свого життя? Обіцяю. Дорогий брат, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він умер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. Дорогий брат, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи ти віриш, що Він помер за твої гріхи? Вірую. Чи обіцяєш Йому добру совість на всі дні твого життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Владика Боже, ми сердечно благодать
яка зійшла з небес, Ісус, ето Ти, Син Божий, слава Тобі! Бо в Тобі ота благодать спасительна, яка дарувала нам життя, яка дарувала життя по цим молодим серцям, слава, слава! Слава Тобі, Господь, і вот благословення неба, і очі наші бачать це, славим Тебе, Христа Ісуса, за ці молоді серця, які, Господи, прийняли Тебе в серце своє, зложили заповідь з Тобою, Ісус, Ава, Отче, а тепер благослови їх, ми просимо, даби Дух Святий завершав, Господь, через них служення во ім'я Твоє на землі, прославляє чудне ім'я Святоє святими плодами. Господи, благослови кожного з них, щоб і не загинув ніхто, але досягнули царства Твого і війшли в город Новий Єрусалім воротами. Алілуя! Благослови, Господь, Твою благодаттю і Твоїм благословенням. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти благословив нас, благословив це служення. Боже, слава Тобі за це сонечко, яке гріє, за цю природу, за воду, за воздух. Алілуя Тобі, слава Тобі і в цьому всьому окруженні благословення Твоїх. І Ти даруєш нам користуватися цими благами всіма. І ми сердечно дякуємо Тобі, наш люблящий, вічний Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Oh,
И мы читаем пророка Захарии, кто может считать действий из маловажной? Когда радостно смотрит, открыть и отвес в руках взрывавля и всем. Это очи Господа нашего. И же Господь не ради, я на подвесе души дивиться задоволенням. Подотриться юна душа, прийняли святого дохрещення по вірі. Дорогі мої, для вас це особливий день сьогодні. Це пам'ятний день, це незабуваємий день. День, коли ви заключили завіт з Богом через святого дохрещення. Коли ви сказали ці два відповідальних, дуже важливі слова. Вірю і обіцяю. Я хотів, щоб ці два слова були на все ваше життя. Ви розуміли, що ви дали обітницю не людині, але живому Богу. Читає два місця, два віршика і Слово Божого, і ми будемо мати молитви коротенько, порозсуждаємо. Римлянам перший розділ, 10-11 вірші. Вибачаю, 16-17 вірш. Ібо я не стижусь благовествування Христова, а тому що воно є сила Божа, а спасіння всякому віруючому, во-первых, іудею, потім єдину. В ньому відкривається правда Божа, от віри в віру. Як написано, праведні вірою жив буде. Шановні мої, апостол Павло каже, ібо я не стижусь благовествування Христова, а тому що воно є для мене сила Божа, а спасіння всякому віруючому, во-первых, іудею, потім єдину. В ньому, в цьому благовествуванні, Божому слову відкривається правда Божа, от віри в віру. Як написано, праведні вірою жив буде. Як розуміти це? От віри в віру. Знаєте, по-різному розуміють. Один і в вірі приходить вірус. Деномінації до деномінацію. Від п'ятдесятників до баптистів. Від баптистів до суботників. Від суботників до єдинственників. А потім від дівственників. І вважається найвища степінь святості. Не про це каже апостол Павел. Я хотів, щоб ви зрозуміли, щоб війти в Царство Боже, є ступені віри. Для того, щоб мені зайти в дім, який має ступеньки, мені треба піднятися по декілька ступеньках і попадаю в дім. Дорогі мої, я хотів би відкрити для вас чотири основні ступені, через які ви можете війти в Царство Боже. Заключили завіт з Богом. Ви сказали вірю. Без віри Богу уявити неможливо. Номер один. Ми маємо вірити, що Бог є. Бо проходящий Бог должен вірувати, що Бог є, і іщущим Його, Он воздає. Біблія каже, що сказав безумне серце своєму, що нет Бога. Тільки нерозумна людина може сказати, Бога немає. Але перша ступенька, ми маємо повірити, що є Бог, що наш Бог створив всю вселенную, що Він наш Господь, Він цар царів, Він Господь господствуючий. Це перша ступенька. Але сьогодні тисячі людей, мільйони людей, як я віруючий, я вірю в Бога. І тільки дуже мало, маленький процент атеїстів, які не вірять в Бога. Любий, кого ти запитаєш, я християнин сьогодні в Америці, на Україні, і там, де ви проживали колись, люди сьогодні розуміють, що вони вірять в Бога. Вірити – це дуже мало. Друга ступенька – віра християн мертва. Ми маємо мати діла, ми маємо підтвердити нашу віру. Дорога молодь, ви сказали про те, що вірите, докажіть свою віру на ділі, докажіть всім окружаючим, хай бачать в школах, в коледжах, на роботах, що ми настоящі християни. Що ви віруєте, люди, що ви своє життя посвятили для Господа. І апостол Петро предоставляє нам цілу лестницю ділам віри. Каже, ви покажете в вірі вашій, добродетель, добродетель розсудительність, розсудительність воздержання, воздержання терпіння, терпіння благочестя, благочестя братолюбія, братолюбія і любов. Покажіть сьогодні це все, як важливо нам, щоб наша віра не була просто в пустих словах. Бо не була просто так, що я в Бога вірю, але я доказую на самом ділі, я вірю Господу. Третя ступенька, ми маємо довіритися Господу, вірити в своє життя, повністю Його розпорядження. Довірити, що мій Господь, це мій Спаситель, це те, який доведе мене Царство Небесне. Оце такий случай, колись ходив канатоходець по канаті. Коли запитав людей, чи ви вірите, що я пройду по канаті? Все віримо, чи вірите, що я стачки пройду? Віримо, бо побачили Його способності. І пройшов стачку по канаті, туди вперед-назад. І люди всі кричали, ми віримо. Коли звернувся до того, чи ви вірите, що я людину посажу тачку, прийду в канаті. Кричать, віримо. Хорошо, тоді хто сміливий, сідайте в тачку. Я зайшовся тим, хто міг віритися в руки канатоходця. Дорогі мої, маємо просто віритися в Божі руки. Маємо довірити Йому своє життя, всі дні свого життя. І останній четвертий щодень, або четвертий ступенька, яку ми маємо приступити і війти в Царство Боже. Ми маємо стати вірними Богу до кінця свого життя.
И сегодня мы решили, как быть верны до смерти, и дам тебе венец жизни. Так эти три чудака, которых мы сегодня чули, стояли перед царем и сказали: царю, а не мое нужды отвечать мне на это. Мы верим, что наш Бог сильно сберегает нас от печи. Но если этого не станется, мы готовы на смерть. Готовы нам сгореть в печи. Мы верны Господу. Мы дали ему обетницу. Мы будем им верны до конца своего життя. Будь верны до смерти. И дам тебе венец жизни. Прекрасные обетования для тех, кто остается верными Господу. Итак, мы должны прежде всего верить, что есть Бог. Мы должны показать и доказать своими делами, что мы верующие настоящие. Мы должны верить в свое життя в руки Господа. И мы должны стать верными Господу до конца життя. Будь верны Господу аж до смерти. При благополучии, при мире спокій, при повна свобода. Будь верны Господу, при прийняті испытания, при прийняті трудности, при передати отчет за своє упование, за свою віру. Будь верны Господу, при твоей изобилии, при недостаток. Будь верны Господу, при твоей недостаток. Але так, як дедушки ваші колись не мали навіть кусочка хліба, але були верны Господу до смерти. В різних обставинах, и в добрі. И тоді, коли не буде, коли буде недостаток. Тоді, коли свобода, коли буде гоніння, переслідування. Тоді, коли маємо все абсолютно в житті нашому, будь верні до смерті Господу. І Господь обіцяє, ті, котрі з ним, то есть Господом, там направо на престолі, це зване і избране, і главне, верне, і останнє. Народний автор, єсть життя, поступи з тобою сурово, заметь дорогу впереди, все равно сильнее стиснув зуби, не сходи с начатого пути. Давайте мы завершим молитву церкви, да. Подякуем Богу за это прекрасное зібрання, за это служение, за это видимое заповедь, которое разрешили наши друзья. Руководство Божьего благословения и их долю. И все, что Бог благословил наше зібрання, я буду участвовать в другие видимые заповеди и в ломані. Молимся. Говорите два відповідальні слова. Вірю и обещаю. Господи, поможи и будь верным этим видом, дитя своего життя. Благословите, Господи, мы благословим именем Твоим. Дай им духовный сын, Господь, противостоять против всех кости дьявольских. Дай им будет искушение, Господь. Дуже много Тебе спокус, а дай им силы противостоять. Остаться верным Тебе, прославить Тебе, выконать, Господь, те слова, которые мне дали сегодня перед небом, перед Тобой и перед церковью. Боже, благослови нас всех. Весь народ, Господь, який колись заключав зав'яз з Тобою, який колись говорили, вірю і обіцяю, дай нам, Господь, сьогодні осмислити наше життя, може обновити собі давання, Господь, і всім нам бути вірним Тобі, до кінця життя нашого. Благослови, Господь, там зібрання в церкві, хай Тебе благодать прибуває, коли будуть участвувати в другій відьмовій заповіді, благослови, Господь, на Тебе надіюся, і все прощаю Твої руки, за все Тебе дякуючи, бо Ти нас той не славий, наш вічний Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах. Congratulations, y'all, just put it in.
Get a picture. Get a picture. Diana, take it on this phone. Okay.